5 залів комунального музею історії Дніпра вже готові. Тут є сучасна акустична система та інтерактивні експозиції. Можна побачити старовинний вигляд міста та перші мости через річку. Скористатися патефоном, посидіти на автентичному дивані середини минулого століття, погортати старі журнали, дізнатися про історію місцевих ринків та скористатися касовим апаратом 1912 року. Можна розрахувати болоти передину. Далі це ящик. Закривався. Чимало експонатів подаровані городянами. Серед них – катеринославська цегла, старовинне піаніно, аптекарські склянки, катеринославські видання. У музеї є знахідки археологічних розкопок, вироби місцевих магазинів. Артефакти з особистої колекції також передав мер Дніпра Борис Філатов та інші відомі містяни. Музей дійсно народний. Музей, в якому хотілося б, щоб ми могли повністю відображати історію не тільки власне міста, промислових підприємств, отраслей народного господарства, а історію людей, історію їх судеб, тих людей, яким ми всі обязані славою нашого міста. Дніпрян закликають приєднатися до розширення колекції. Речі, що мають історичну цінність, можна принести просто до музею або домовитися про їхнє транспортування через сторінку у соцмережі. Головна мета цього музею – це народний музей, це народні екземпляри, це співпраця з усіма городянами міста. Але вже зараз ми вас запрошуємо приносити до нас свої експонати, які у вас в ваших домівках, в ваших квартирах залишилися з часів дідів, прадідів. В планах капітальний ремонт фасаду будинку губернатора. Втім, для цього потрібно впорядкувати документи. Адже будівля є пам'яткою архітектури національного значення. Також тут має з'явитися приміщення для усіх, хто хоче вивчати історію міста. Буде небольшая бібліотека, будуть столи, буде відповідна інфраструктура, яка дозволить в тому числі нашим історикам і краєведам, і, опять же, всім, хто желає цим займатися, тут проводити час і займатися научними дослідженнями. Відвідати комунальний музей, що знаходиться в будинку губернатора, дніпряни та гості міста зможуть, коли дозволять карантинні обмеження.